На хвилини іде час, коли карета швидкої допомоги їде на виклик, адже ціна питання – людське життя. І від водія тут залежить, чи встигне бригада врятувати потерпілого. От, до прикладу, пан Роман 2 роки, як працює у екстреній допомозі. Каже, найважче психологічно рятувати дітей, а у роботі – реанімація. Приходимо на виклик, людина без свідомості, доїжджаємо швидко, беремо реанімаційну сумку, йдемо до пацієнта і все обладнання. Якщо можна, починаємо на місці реанімацію. Якщо є можливість, то грузимо його в машині, продовжуємо в машині. 2 хвилини, аби виїхати з бази, і 10 хвилин дістатися до пацієнта. Не завжди виходить, каже водій швидкої, бо Ужгород перевантажений машинами. Доволі така і небезпечна. Буває багато п'яних, випивших, погрожують, нападають. А багато менше вже таке буває, що не пропускають. Вже з того часу, як я прийшов, найбільше не пропускали, як зараз. Зараз більше пропускають. Більш уважні водії. Бути уважними, бо треба дивитися як за дорогою, так і за пішоходами. Буває таке, що допомагаю лікарям, фельдшеру. Там, коли в нас реанімація, допомагаю. Ну, в більшості я чекаю біля машини, бо не можу залишати. Я думаю, що може будь-хто стати водієм швидкої, якщо в нього є терпіння, наснага і бажання. А це Артем Тараненко, за кермом з 18 років, а на швидкій в Мукачеві працює 2. Каже, завжди подобалася робота в екстремальних умовах. Було важко, дуже багато, якщо викликів серед ночі, ну, недоспані ночі, як кажуть, треба майже сонним зразу бути дуже уважним за кермом. Ну, розумієте, коли рухаєшся з проблисковими маячками, звуковим сигналом, дуже потрібно звертати на ситуацію на дорозі, дотримуватись правил безпеки дорожнього руху, забезпечувати безпеку руху, розуміючи, що ззаду в машині знаходиться і хворий, може бути в важкому стані, і лікарі, щоб не надати більше травм. Ну, треба дуже всього, як кажуть, дуже мати яка тверезу свідомість. Робота бригади екстреної невідкладної допомоги командна. І водій у деяких випадках допомагає медикам. В роботі швидкої допомоги дуже важливий взаємозв'язок між членами бригади. Коли там люди розуміють один одного з полуслова. Наш водій досконало знає машину, що де знаходиться, володіє апаратурою, допомагає нам під час транспортування хворого, знає алгоритм серцево-легеневої реанімації. Тобто дуже важливо, коли у критичних викликах, коли не вистачає рук, водій теж розуміється в наданні першої допомоги. За добу від 7 до 20 викликів швидкої буває. Без сумніву, робота водієм екстренки відповідальна та вкрай важлива.